Скажи, как тебе игралось с командой, за которую ты недавно выступал? Я радий всіх бачити, тому що в цій команді дуже хороший колектив, і я якраз попав в той момент, де він, не знаю, найбільше якийсь такий злагоджений, такий згуртований всього. Досить добре мене тоді прийняли, і, виходить, тут дружилися, і насамперед дійсно був радий їх бачити, побачив, розкачав за ним. А Фріїв, це вже не друзі, виходить, Фріїв це твій суперник. За нас виходять друзі, Фріїв це вже твій суперник. В принципі, це позитивно, все позитивно їх побачити. Как ты думаешь, почему вам не удалось выиграть, находясь в большинстве, то есть у него было удаление? Почему? Хорошее питание. Я сам бы хотел знать на него ответ, почему так трапилось. Не знаю, проанализуем группу, дивимся. Помилки разберем наши, и мы уже понимаем, что мы на старте не достаточно. Почему результат есть таким, а не на нашу користь. Настраиваетесь уже на следующую игру брать очки? Не можно на вас, чтобы взять очки. Не можно, то мы выходим.